В Черкаському художньому музеї відбувся грантовий проєкт Миколи Маценка. Черкаський художник, член спілки художників України. Виставка має назву «РІКА, МОРЕ», тобто представлено 22 авторські роботи, це оригінальна графіка, друк і кольорові олівці, на яких художник створює в своїй іронічній, гротескній формі емблеми кожного українського міста, який має порт. Або це річка, або це море. Тобто художник створює емблему портового міста, починаючи із річки Дніпро і закінчуючи Кримом і всім Чорним морем.